я бандуру та й заграв, що знав. Через тую дівчинонько бандуристом став. А усе те через очі, коли б я їх мав. За ті дивні карі очі душу б я віддав. Давай, давай! Марусино, серце моє, пожалій мене. Та візьми ж ти моє серце, дай мені своє. А Маруся те не чує, серця не дає. Усе з іншими жартує, жалю завдає. Ой, де Крим за горами, там сонечко сяє, там моя голубонька жалю завмирай. Закрилася та й од мене небом і землею, а я тут, а все зостався круглим сиротою. Давай, давай! Салям алейкум, в ефірі програма Джангле Студіо. Сьогодні у нас в гостях неймовірно запальний гурт Гонта. Салям алейкум. Алейкум салям. Як настрій? Дуже добрий. Клас. Сірко-рок. Так ви кажете про свій стиль, в якому працюєте. Що це таке, розкажіть. Це наш стиль. Ми його самі собі вигадали, коли так думали, в якому стилі ми граємо. Ну і вирішили, що наш стиль сірко-рок – це така абревіатура, яка розшифровується як сатирично-іронічний козацький рок. От, і ми собі подумали, що це стиль, який включає в себе і поп, і рок, і джаз, і блюз, і шансон. І шансон, з елементами, звичайно, нашої народності, фольк. Так що це така мішанка жанру. Трошечку панку. Це такий сірко-рок. Як сприймається цей ваш сірко-рок українським глядачем, слухачем? Ну так, як і має сприйматися така горюча суміш. На що ви розраховували? Так, власне, і розраховували, що отакий жанр, така музика, вона буде людей спонукати якось веселитися. Це святкова музика, музика до свята. Гонта там, де свято, там Гонта. Зі своїм сірко-роком запалює. Розраховував на віддачу енергії. Ми віддаємо людям, люди віддають її нам. І це вдається. Вона як королева, вона як маків цвіт, вона як ясне сонце, у небі всім горить. Красива і зваблива, висока і струнка, та ще харизма в неї отака. Розкаже всі новини, про все вона в курсах, і манікюрчик стильний у неї на руках. Та все ж один недолік у неї такий
сміє, вона невтомно розмовляє. Сиділа без діла, не брала, не жила, ніде не ходила, без діла сиділа, не їла, не пила і не ворожила, нічого не робила, без діла сиділа. Манери добрі, всього лиш до пори, поки вона не розпочне з ким-небудь говорить. Спинить її не можна, вона як ураган, як трапив, то рятуйся вже ти сам. Сидить вона в кафешці і дивиться ТВ, чекає, поки прийде принц на білому коні, і буде в цілім світі лиш одну її кохать, і 100 000 мільйонів зароблять. Сиділа без діла, не брала, не шила, ніде не ходила, без діла сиділа, не їла, не пила і не ворожила, нічого не робила, без діла сиділа. Сиділа без діла, не брала, не жила, ніде не ходила, без діла сиділа, не їла, не пила і не ворожила, нічого не робила, без діла сиділа. Без діла, не брала, не жила, ніде не ходила, без діла сиділа, не їла, не пила і не ворожила, нічого не робила, без діла сиділа. Ніде не ходила, без діла сиділа, не їла, не пила і не ворожила, нічого не робила, без діла сиділа. В 2016 році ви створились як колектив. Розкажіть, як це було і чому виникла така ідея? Ідея виникла з бажання робити щось нове, щось цікаве, щось те, чого ми до цього моменту ще не робили. Тому і виникла ідея створити такий колектив, який би грав таку музику. І ідея виникла в мене, я звернувся з цією ідеєю до свого товариша давнього Андрія Мацкевича. І ми разом почали роботу, і потім до нас приєдналися. Так, як знаєте, ниточка до ниточки, і зв'язалася вишиванка. І до нас приєднався потім басист Олег Камчатний, з яким ми разом працювали, потім ось Валерій, Віталій. І таким чином у вас зібралася... всі на букву В починається? Ну так склалося. Так сталося. І так, зараз, в тому складі, як ми зараз є, ми вже довгий час, майже 2 роки, і концертуємо містами, селищами України. У вас змінювалися учасники гурту. Чому це було? Це тільки на початку. На початку, це процес становлення. Так, процес становлення. Тому, власне, можна сказати, що в нас стабільний склад від початку. На самих початках у нас були інші музиканти, а потім, власне, той кістяк, який зараз є, він тримається. У нас дуже хороша така здорова атмосфера в колективі, сіркороківська. Я знав тебе ще змалку, як гралися в скакалку. Я був у синіх шортах, а ти була в бантах. Оленочка, Оленка, гаптована сукенка, і черевички модні, і стрічечка в косах. Оленка, оленятко, як макове зернятко, і щічки рум'яненькі, і скорки в очах.
одного разу тебе я не діждався, а потім я дізнався, що йтиму школи сам. Із нашого містечка далеко недалечко поїхала з батьками за море, океан. Із нашого містечка далеко недалечко поїхала з батьками за море, океан. Роки пройшли, пробігли, вишені в саду достигли, і якось серед міста тебе я упізнав. Стояла проти мене, красива й незбагненна, і у тобі колишню Оленку я пізнав. Оленочка, Оленка, гаптована сукенка, і черевички модні, і стрічечка в косах. Оленка, оленятко, як макове зернятко, і щічки рум'яненькі, і іскорки в очах. Розкажіть про свою творчість, хто пише тексти до ваших пісень, як ви працюєте над новим репертуаром? Тексти пише наш адміністратор Оленка. Так. Музику переважно пишу я, от, на ці тексти. І ці такі демо-версії пісень я приношу на репетицію. І хлопці кожен зі свого шукають, кожен зі свого боку, зі свого інструменту. От, і така ліпиться, як пластилін, картина майбутньої пісні. Потім записуємо її на студії. А спори виникають під час репетиції? Обов'язково. А як ось ні? Сварки, Сварки. лайки, там, У вас всі чоловіки. все зламане. Обов'язково. Дуже емоційні такі, так? Емоційно, неймовірно. От, ну, поки що Я тримаємо. хочу тут перегру, ти хочеш тут куплет і все. Все, тільки бій. Тільки переміг, хто сильніше? Хто краще повечеряв, Хто шустріший. хто сіли більше в цей вечір, той переміг. Вона любила фотки, Фейсбук, Інстаграм. Весь час була в Вінеті, жила фактично там. Ютуб їй був за друга, він заміняв їй світ. Онлайн лягала спати і прокидалась в нім. Онлайн лягала спати і прокидалась в нім. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, справжня краля, справжня ляля, як помадка в шоколаді, наче квіточка у саді. Чек, чек, чеканула, зафемила, посміхнулась, губки качечкою склала, в Інстаграм все показала, губки качечкою склала, в Інстаграм все показала. Одного разу ляля побачила його, красунчика із фільму, принца із кіно. Цей віртуальний образ сердечко підкорив. І лайки, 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 ось так він і робив. І лайки, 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 ось так він і робив. Ля-ля-ля-ля-ля, справжня краля, справжня ляля, помадка в шоколаді, наче квіточка у саді. Чек, чек, чеканула, селфи-мила, посміхнулась, губки качечкою склала, в Інстаграм все показала, губки качечкою склала, в Інстаграм все показала. В шоколаді, наче квіточка у саді. Чек, чек, чеканула, селфи-мила, посміхнулась, губки качечкою склала, в Інстаграм все показала, губки качечкою склала, в Інстаграм все показала.
Незабаром у нас виходить перший наш дебютний альбом. Так. Нарешті вона, Так, ця нарешті. інформація. Дякую вам. І ми десь будемо його презентувати. Ми збираємося його презентувати десь в якомусь хорошому такому закладі, клубі. От зараз шукаємо місце для цього. От, так що при нагоді запрошуємо вас і Дуже дякую. на Буду презентацію. стежити за вашими Буде вона в новинами. кінці листопада, скоріш за все, що чи на початку грудня, в цей термін. От, і ми вже от той матеріал, який до цього часу записали, вграли, випробували на публіці, ми його презентуємо вже повністю глядачам і слухачам. Бо, власне, те, що є на нашому YouTube-каналі, зокрема, там є кілька пісень, але не повністю, що ми виконуємо на концертах. Я прийду. Ми будемо чекати. Без тебе не почнемо, навіть так. Ми живемо на землі, нам Богом дані спокон віку тут живем. Край свій рідний любимо, пісні співаємо, жито сіємо й жнем. Ми одна родина, ми сім'я велика, наче журавлиний клин. А коли прийде нам час, іти до бою, станем в лаву як один. Станем в лаву як один. Станем в лаву як один. За степи і гори, за ліси і море, за рідні простори, рідну сторону. Будемо стояти, будем воювати, будем захищати країну свою. За степи і гори, за ліси і море, за рідні простори, рідну сторону. Будемо стояти, будем воювати, будем захищати країну свою. Жити ми умієм і любити вмієм, і усе під силу нам. У краю рідному не дамо ніколи панувати ворогам. І нас не зупинити, і не погасити полум'я палких сердець. Друже, руку дай мені, ми разом сила, ворогам усім кінець. Ворогам усім кінець. Ворогам усім кінець. Нам Бог помагає і благословляє нас витягу і любов. Кличе нас до бою, битися з ордою всіх героїв наших кров. Козацькому роду нема переводу, вже йде за нами юна рать. Нам судилось Богом, нам судилось Богом жить і перемагати. Хай-хай! Хай-хай! За степи і гори, за ліси і море, за рідні простори, рідну сторону. Будемо стояти, будем воювати, будем захищати країну свою. За степи і гори, за рідні простори, будемо стояти, будем захищати. За степи і гори, за ліси і море, за рідні простори, рідну сторону. Будемо стояти, будем воювати, будем захищати країну свою. Мабуть, у вас бувають якісь труднощі, які вам доводиться долати, які вони бувають? І Дороги. що ви Я робите? тільки хотів сказати. Дороги. Оце Це дороги. Труднощі – це дороги. Є, правда, приємні винятки, правда, Да. треба не будемо кривити душею, є приємні винятки, коли їдеш по дорозі і насолоджуєшся. А от ми нещодавно перетинали, по суті, пів України із Донецької області, нам треба було переїхати в Одеську на концерт. І були такі відрізки дороги, що ми просто дивувалися, чи це дорога, Це просто напрямок. чи ми збилися з маршруту. Настільки зруйноване покриття, що ми їхали дуже довго, дуже довго. 20 кілометрів на годину. Так, не більше. Так, що, оце були не І більше. отак, як зайці.
А ще прикольно було, коли ми їдемо, наш водій вирішив, що ліва зустрічна смуга, вона краща. Він виїжджає туди, ми їдемо по зустрічній. І тут нам на зустріч їде машина, яка теж так вважала і їде навпроти. Протилежна сторона Протилежні. Так, краще. І ми так розминулися. По-англійськи. По-англійськи, так. По-японськи. Добре, що домовились. Ne de güzel kaşlarını var, ne de güzel kaşlarını var. Kaşım sürmeyi ister Osman Ağa, kaşım sürmeyi ister Osman Ağa. Sabahlarda pazara giderim, sabahlarda pazara giderim. Sabahlara dayanamam Osman Ağa, yalancısın inanamam Osman Ağa. Sabahlara dayanamam Osman Ağa, yalancısın inanamam Osman Ağa. Sabahlarda dayanamam Osman Ağa, yalancısın inanamam Osman Ağa. Ne de güzel gözlerin var, ne de güzel gözlerin var. Onlardanız düzlüdür Osman Ağa, onlardanız düzlüdür Osman Ağa. Ne de güzel boyunçığın var, ne de güzel boyunçığın var. Boynum gerdanlık der Osman Ağa, boynum gerdanlık der Osman Ağa. Boynum gerdanlık der Osman Ağa, boynum gerdanlık der Osman Ağa. Ne de güzel kaşların var, ne de güzel kaşların var. Kaşım sürmeyi ister Osman Ağa, kaşım sürmeyi ister Osman Ağa. Kaşım sürmeyi ister Osman Ağa, kaşım sürmeyi ister Osman Ağa. Sabahlarda dayanamam Osman Ağa, yalancısın inanmam Osman Ağa. На сьогодні все. Продовження програми Jungle Studio з участю українського рок-гурту Гонта ви побачите вже зовсім скоро. Залишайтесь з телеканалом АТР.